учасники, ми нагадуємо, що на нашому фестивалі проводяться професійні фото- та відеозйомки від медіагрупи «Імпульс». Переглянути та придбати найкращі моменти ваших виступів можна у асистента біля виходу з зали. А ми запрошуємо номер 88, Анастасія Шевченко, школа класичного танцю «Дела Денс», місто Харків. Варіація жанру з балету «Полум'я Парижу», 13 років, соло.